Більше місяця тому патрульні оголосили набір до свого складу. Отримали понад 300 заявок, але більшість із кандидатів не змогли пройти навіть перші етапи відбору. Основна причина – це, знаєте, можливо бути стан здоров'я, там військово-лікарська комісія проходження, близько 15 лікарів. Також є десь просто хтось фізо не може здати, фізичну підготовку. І також психологічне тестування не готовий, стресостійкість не та. Саме тому управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева продовжило набір. Основні вимоги до кандидатів – наявність медичної довідки, водійського посвідчення категорії Б та хоча б повна загальна середня освіта. Сам конкурс включає в себе кількаетапний відбір. Підбір включає в себе тестування на знання загальних навичок і законодавчої бази, медичне обстеження, а також фізична підготовка. Після цього всього вони проходять співбесіду з поліцейською комісією, яка складається з працівників МВС, поліції, громадських діячів нашого краю. І вже там буде остаточно визначено людей, які будуть прийняті до нас на роботу. Є і вікові обмеження. Це мають бути особи від 20 до 35 років. Відібрані кандидати, перш ніж приступити до своїх обов'язків, будуть навчатися 4 місяці. Період навчання теж оплачується. Поки що місце проведення навчання визначається, чи це буде Львів, Київ чи Ужгород. Там проводиться на рівні департаменту, вони визначають місце проведення, підготовку до проведення навчання. Вони отримують оклад і звання. Тобто вже буде, вони на процесі навчання вже будуть отримувати заробітну плату. Загалом патрульні обіцяють новим колегам зарплату від 8 тисяч гривень. Обов'язки для новообранців не відрізняються від теперішніх патрульних, у тому числі і патрулювання нових ділянок доріг обслуговування. Їм пропонується заробітна плата від 8 тисяч гривень, повний соцпакет, в тому числі можливість здобути освіту на державному замовленні в вищих навчальних закладах системи МВС. Обов'язки будуть, в принципі, ті самі, що і в теперішніх патрульних. Ми почнемо розширятися. Це у нас планується дорога державного значення до Лужанки, з Мукачева до Лужанки. Це відрізок траси близько 40 кілометрів. І також дорога державного значення Мукачево-Рогатин-Львів до поста Верхнє Копання. Конкурс розрахований на набір 130 патрульних. Він буде тривати до 10 серпня. Втім, якщо і на цей раз відомство не набере необхідну кількість, ймовірно, і цей термін буде продовжено.